Нові подробиці у справі «Роттердам Плюс». В Києві з візитом перебуває колишній радник мера Нью-Йорка Рудольфа Джуліані Сем Кіслін. Каже, що має дані про масштабні випадки корупції попередньої влади. Більше у нашому матеріалі. Американські ЗМІ називають його головним радником Дональда Трампа з питань Східної Європи і одним з фінансистів його президентської кампанії. А от європейські ЗМІ прозвали Сема Кісліна кошмаром Петра Порошенка. Кіслін вже не раз звинувачував колишнього гаранта Конституції у корупції. Каже, тепер приїхав, аби особисто передати ці дані правоохоронцям. Мова про формулу «Роттердам Плюс». Це всім відома формула, яка була видумана і зроблена господином Порошенко, он сам, между прочим, говорил об этом. Он даже обманул нашего президента. Как это он сделал? Он закупил один корабль угля по очень высокой цене, а потом предложение получал нам на 50, на, иногда и на 60 долларов дешевле, но ему интересно было покупать дороже, чтобы он мог эту разницу забирать у украинцев і вложити себе в кармани. Кіслін допомагав вести переговори між Києвом та Вашингтоном щодо закупівель. Але виявилося, купувати вугілля збиралися зовсім не в США. Уголь покупався, допустим, в Росії, той же Росії, по 30 доларів, по 40 доларів, по 50 доларів. А в документах писало 100 доларів, 150 доларів. От такі схеми виходили. Потім гроші виводили через банки комерчні на через центральний банк виводились, уходили на счета господинов всяких. Кругом бігом где-то от 700 до 800 мільйонів доларів, украдені у українського народу. Українська влада використовувала у закупівлях і гроші Міжнародного валютного фонду, заявляє бізнесмен. При Обамі, президент Обама, було виділено мільярд доларів. Це я знаю 100%, деньги были выделены, то же самое были переведены на офшоры через коммерческие банки, они уходили в разнице, какая была, где они, деньги находятся, они находятся на счетах. А сьогодні дуже легко узнати, у кого скільки денег. За словами Кісліна, одним з безпосередніх учасників організації закупівель була і компанія «Центренерго». «Центренерго» абсолютно, це все зв'язано з цим. А це відражалось на ціні електроенерго, це на ціні людей, які платили кожен місяць за тепло. Ну, це ж уголь, правильно? Це тепло, це енергія. От це все відражалось на людях. Каже, усі факти вже передав голові СБУ Івану Баканову, з яким зустрічався вчора. Такі діла возбуждені вже проти господина Порошенка. Ну, от ми говорили о комунікації, щоб допомогти Україні, можливість дати, щоб вони могли виявити всю корупцію, которое происходило за последние 5 лет. Порошенко – это главный вор, главный, безответственный, жадный. Что я могу сказать о человеке, который обворовывал? Ну как можно такого человека держать на свободе даже? А я все еще не раз выступлю и действительно факты докажу, покажу. За фактами корупції, збагачення на формулі «Роттердам Плюс» Державне бюро розслідувань вже відкрило справу. Підозри оголошено 6 людям. Не виключено, що після заяв Сема Кісліна у справі можуть з'явитися нові обставини і обвинувачені. Візит бізнесмена в Київ у Вашингтоні вже назвали чорною міткою колишньому президенту України від Дональда Трампа. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер».